Рейхтерн Тернівського ліцею Черкаської області. Разом із своїми керівниками хочемо розпочати загальноукраїнське добре діло серед усіх навчальних закладів, які входять до мережі всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Назва цього доброго діла – це, по суті, заклад дошкільної спільноти. Джура допоможе Збройним силам України. Сьогодні ми віддаємо всі речі, якими користувалися під час гри, і які так терміново потрібні нашим українським захисникам в цей скрутний час на передовій. Намети, куремати, наплічники, спальні мішки, одяг, взуття та інше – це те, що потребують наші захисники сьогодні. Друзі, не подумайте, це не піар, і ми відмовимося від усіх додаткових бонусів, які, можливо, будуть запропоновані нам під час проведення етапів гри. А гра «Сокіл Джура» обов'язково відбудеться після нашої перемоги. Тому Рейхтерн закликає всіх держати стрій і допомагати Збройним силам України, членам територіальної оборони усіма речами, що є у наших навчальних закладах. Вже більше 10 років Тернівка приймає участь у всеукраїнській грі «Сокіл Джура». За цей час наша матеріально-технічна база стала одною з найкращих в Україні. Але це буде неправильно і несправедливо, коли такі необхідні сьогодні речі будуть припадати пилою і лежатимуть десь у підвалах чи у складських приміщеннях. Так, я, звичайно, розумію, що з точки зору бухгалтерського обліку, можливо, я як керівник роблю не по інструкції. Ну нічого, після нашої перемоги розберемося, а зараз діємо за обставинами. Батько, дозволите? Дозволяю, Джури, давайте зробимо це. Москальні хоче мирно жити. Москальні хоче мирно жити. Тому ми будемо його бити. Тому ми будемо його бити. І у полон не треба брати. І у полон не треба.